Крим для мене така больова точка. Боль за Крим зрозуміють лише кримчані. Крині. Тому що я там зростала, я дуже добре пам'ятаю всі наративи. Я пам'ятаю, як там з'явилися прояви української мови як дещо нове вороже. В моєму дитинстві. І я все це дуже добре пам'ятаю. Тому Крим це історія про те, щоб, що забрана територія варварська, несправедливо і треба її повернути, але ж я не можу замовчувати і той факт, що повертати треба не лише географічно, але й ментально.